Відійдучі спортсмени стали обратно на борт. Судді зайняли свої місця. Дякую всіх, готуємося. Бокові судді, бабулі, займіть своє місце. Спортсмени, там, отойдіть всі назад. Руба, подожди. Ребята, отойдите дальше от покрытия, чтобы можно было работать судьям. Увага представителей команд. Боковые судьи, покажите, пожалуйста, решение. Вот сейчас решение, какое у нас сейчас. У 12 не оценивается, показывается вот так. Ничего нет. Вот еще раз. Вот так и вот так. Поэтому решение рефери сейчас не засчитывается. И бой продолжается с счетом 4-2. Пока что ведет желтый. По времени осталось 30 секунд поединок. Увага усіх представників команд. Рівно о 12-й годині буде офіційне відкриття змагань. Парад. Прошу усіх спортсменів за 10-12 вишикувати при вході в спортивний зал команд. Учасники повинні бути у формі корту відповідно вимог. Правил корту і очікування вашого виходу. За 10-12 припиняються оці сутички на спортах. Закінчився розрахунком 4-2, переміг жовтий. Іванченко і Івани. Перейшов наступний коло змагання. Зосим Олександр закінчив змагання сьогодні. Перемогу здобув спортсмен жовтого кута. Була Олексій Херсон, усіх перших.